передноворічний та різдвяний час ми хочемо сьогодні привітати вас! Зустрічаємо свята в Україні! У самому Києві, Луцьку, Полтаві, у Тернополі, Харкові, Львові. Всіх зі святом! Будьте здорові! Тож напередодні новорічних та різдвяних свят ми вітаємо вас із цим прийдешнім димом! Нехай вам засяють різдвяні вогні! Здоров'я і добробут у вашій сім'ї! Нехай життя кожного із вас засяє яскравими барвами, подібною до тих, якими світяться новорічні ялинки. Нехай святкові вогники, крім сяйва, дарують світло і тепло в кожен дім. Сподіваємось, що на зміну впертому в запальному боку прийде впевнений сильний тигр, який, як відомо, любить затишок і комфорт. Бажаємо, щоб всі мрії, задуми і плани, якого ж з нас пошепки промовить півгодинника, обов'язково втілилися в життя. Нехай же всі мрії будуть солодкі, заповітні жадання. Ну що ще залишається сказати? Колядуємо, щедруємо, танцюємо, веселімося! Ну, аж втомилася, поки магазини обійшла, базар. І треба ж було до останнього дня тільки за тими гостинцями. Та нічого, зате все купила. Тут і горішки, і яблука, і цукерки. Буде чималечу пригощати. На базар ходила я, Хата ще не прибрана, а колядники вже на нашій вулиці. Ох, як же ти мене налякав. Щоб тобі добро. Та чого ж ти стоїш, нещастя ти моє? Підмети хату. А я ще мак витрати хотів. Мабуть, переодягнувся. Не личить мені статешному отак гостей приймати. А певно, що не личить. Переодягнися, але спочатку хату підмети. Добре, господині, вже давно все приготували. Що ти там ворпочеш? Завітай та переодягайся. А то застануть колядники, таке почупало. То я почупало? Завітай сама! Сама нарядилася. Не бурчи. Ти куди сміття виніс? На двір. Та хто ж під новий рік сміття з хати виносить? У піч треба було кинути, щоб згоріло. То йду заберу. Вже є. Ой, нещастя ти моє, іди вдягайся. Парасю, чого ти? Пояши мені пояс. Ой, почупала ти моє, який ти гарний. Ой, хтось йде до хати, чи не колядники? Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо нас прийняти. Заходьте, ми на вас чекали. Пригода дивна мені стала, небі зірка засіяла. Новину дивну сповістила, Марія сина породила. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. До вертепу поспішайте, сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Христос народився! Слав'ємо Його! Дякую за перегляд!
нехай і добро сідає. Вам серце різдвяним теплом. Христос народився! Славімо Його! Ось і вечір опустився. Зірка засіяла, так на небі в повній красі різдвяна ніч настала. Ось погляньте, ніби в сні, там у небі в вишині у казкову ніч різдвяну. Всі ангели заспівали, пісня Бога прославляє, людям чудо сповіщають. А на цьому слові бувайте здорові! Веселих свят! Ой, а хто там стукає? Заходьте! Пустіть господарю до хати, нас тут зовсім небагато. Добрий вечір, дядько. Дозвольте заколядувати. Дозволяю. У великій цій юрві є великі і малі. Коляд, колядєр, я у батька одєр, порваному. Кожушку подайте мені. Бабушку! Я вінчую, вінчую, бо гостинці у вас чую. То ви, тітко, вставайте і гостинці нам давайте. Присідайте. З Різдвом Христовим, доброї долі, достатку до волі, смачної куті, добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, і всім помагає, Христос ся рождає. Славімо Його! Наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім. Христос ся рождає. Славімо Його! Віру у серця, вічність у душу, мудрість у скроні, статку в долоні, смачної куті, щастя в житті, дзвінкої коляди і ніякої біди. Коляда, коляда, я у матінки одна. Мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Колядина, колядина, а я дівчинка Калина, чобітки червоненькі, будьте здоровенькі. Коляда, коляда, я у матінки одна, з мішком походжаю, коляду збираю. Різдвяної ночі, хай ангел Господній засіє щастя у вашій Господній. Дякую, чекаю вас наступного року. Христос ся рождає! Славімо Його! Заходьте до хати! Добрий вечір! Дозвольте заколядувати! Пустіть господарі до хати! Нас тут зовсім небагато! Четверо чи п'ятеро, а всього аж двадцятеро! Колядуйте! А як же ж, ми на вас чекали! Сідайте! Що принесли, викладайте! Принесли ми із собою такі подарунки – добрий настрій, радісні пісні, веселі жарти, щирі побажання. Подивіться, люди добрі, що за шум, що за гам по всій нашій Україні, колядують тут і там. Thank you.
собі, є великі, є малі. А ви, люди, не скупіться, дайте гроші і посміхніться. Послала нас мати в село колядувати, а батько сварилися, щоб ми не барилися. Коляда, коляда, я у матінки одна, мене не дивуйте, кубусу лаштуйте. Ось і закінчувати час, тож підтримайте ми нас, хай уся земля почує. Україна колядує! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все тили. Цьому слові бувайте здорові! За рік діждатись, щоб ще прийти до вас! Заколядувати! Христос народився! Славімо Його! Тільки в нашого народу є таке чудове свято, щоб через дві неділі Новий рік знову зустрічати. Знову стіл ми накриваємо, і гостей із радістю чекаємо. Старий Новий рік у хаті, зустрічаємо його хочеш. Ставлю на стіл горілку бутлю. А ти чого сидиш? Кубасу і сало ріж. Ой, Васильку, все для тебе, зазирає янгел з неба. На твоє веселе свято ніби хоче нагадати, що сьогодні твоє свято. З чим тебе вітаю? Дякую, моя Люба. Старий рік уже настав, ти про нього пам'ятаєш? Мерщій прокидайся, а то маланкові засівальники застануть тебе в ліжку. Що помалу капає, що до серця дістає і за душу хапає. Самогоночка, як сльоза просора, самогоночка, око мене озора, самогоночка, а до неї кислий огірочок хоче-хоче. Самогоночка, чарочка маленька, самогоночка, градусом крепенька, самогоночка, а в гранчак великий самогон. Що не в раді жити, треба з легкої руки трішечки налити. Самогоночка, як сльоза прозора, самогоночка, око не озора, самогоночка, а до неї кислий охірочок, очок, очок. Самогоночка, чарочка маленька, самогоночка, градусом крепенька, самогоночка. Хто там, заходьте? Новим роком йду до хати. Хочу вас повіншувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти, пити і ще добре відпочити. Всім-всім, посілам, все ж на долі вам бажаю. Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті папушки. Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Христос народився! Славімо Його! Ой, господа, господаночку, пусти в хату маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, та й накриє. Заходьте, та маланку з собою приводьте.
Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь водить. Наша маланка господиня, як помастить та помиє лужки, миски під лавою, та й зарослий муравою. У ваших сім'ях чотири дочки, пустіть маланку до хати трошки. Відгадайте, хто під боком. Я з Василем, з Новим роком. Бо старий рік проминув, непоганий для нас був. Не журіться, добрі люди, і на цей рік вам добре буде. Наша маланка не робоча, на ній сорочка поробоча. Наші люди йдуть на жнива, а маланка на пива. Наша маланка обмашиться, знизу в неї штани, а зверху спідниця. Дай Боже щедрого вечора на Різдво Христове. Доброго вечора на Маланки. Міцного здоров'я на Святого Василя. І веселого настрою на Водохреща. А хто тут у вас скарбник? Мелані. Дякую, не забувайте про нас у наступному році. Подякуй Мелані за коляду. Дякую цьому дому. Христос ця ждай! Славімо Його! Наша маланка не сама ходить, нашу маланку Василь ходить. День сьогодні незвичайний, нині свято, щедрий вечір. Ти мені допомагай, швидше хату підмітай. Прийдуть хлопці щедрувати, подивляться, яка ти господиня. Щедрий вечір! Добрий вечір! Заходьте від часу до хати. Дякую.
Щедро-щедро сіл накритий, буде рік багатий і ситий. Буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю. Чесні будуть, справи, дії, хай здійсняться ваші мрії. Ось вам ковбаса, ось вам гроші. Дякую. Ми вже підемо, а Господь і нехай святкує щасливо. Щедрий вечір! Добрий вечір! Нехай у домі буде затишно завжди. Нехай же янгол вас оберігає, щоб спокій у душі змогли знайти. З Різдвом Христовим вас вітаємо! Щоб рік, що настане, був краще за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх!